звитяжець. Багатий честолюбний юнак звернувся до учителя із проханням, аби той допоміг йому досягти справжньої величі. Мудрець дав йому дивне завдання. Рушай у мандрівку по країні і плати людям, аби тебе прозивали і проклинали. Чини так рік. Хлопець міряв дороги, шляхи міст і сіл, роздавав гроші і просив, щоб його якнайдошкульніше ображали. Усі мали його за шаленця. Коли минув рік, хлопець повернувся до вчителя, а той йому сказав: «Тепер можеш їхати до Атен». Юнак добрався до міських воріт. Побіч брами жив дивний чоловік, який страшенно проклинав усіх, хто входив до міста. Люди, не витримавши образ, втрачали терпіння, а тоді самі викрикували прокльони, погрожували і заражалися злобою. Хлопець поводився інакше, він розсміявся. «Подумати тільки, – сказав він, – я цілий рік платив людям гроші, щоб вони чинили зі мною так, як ото ти зараз». Тоді той дивний чоловік споважнів і прорік: «Можеш увійти, це місто належить тобі». В електронних пристроях є надзвичайно корисна кнопка – пауза. Хто вміє володіти собою, володітиме цілим світом. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями гір. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше – тим краще.